Лайв-студія на Сьомому продовжується. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю вас. В Одеській області під урожай в цьому році засіють більше 750 тисяч гектарів озимих зернових культур і 154 тисячі гектарів озимого ріпаку. Сільгосппідприємництва регіону почали підготовку до весняно-осінніх робіт. Аграрну політику Одеської області обговоримо разом з нашим гостем. У нас в студії Іван Петрів, начальник управління аграрної політики Одеської ОДА. Вітаю вас. Доброго вечора. Ви також можете долучатися до нашої теми. Пропонуємо вам відповісти на наступне питання. Яким продуктам харчування ви віддаєте перевагу? З супермаркету чи з ринку? Відповідайте, в кінці ефіру підведемо підсумок. Ну а до останніх новин в Одесі оголосили штормове попередження, опади посилилися кілька годин тому, і синоптики прогнозують, що снігу цього разу може насипати більше, ніж напередодні. Попри те, що на вулицях чимало снігоприбиральної техніки, рух усього транспорту ускладнено. Ну і в місто знову не впускають вантажівки. Через негоду в школах відмінили до п'ятниці заняття. Наша Христина Немченко зібрала останні новини про негоду. Пропоную подивитися. Из-за снегопада с полудня ограничили въезд грузовиков в город. Еще вчера в Одесской области работало 95 пунктов обогрева. Сегодня же их количество увеличили до 222. По состоянию на 8 часов утра туда за помощью обратились 238 человек. Из них 3 человека с обморожением рук и ног. Аэропорты и морской порт работают в штатном режиме. На дорогах области обеспечен проезд. С утра там работает 21 единица техники. Оперативные службы работают круглосуточно. После обеда на нескольких центральных улицах города был затруднен проезд для машин. А именно на улице Преображенская, Канатная, в районе Привокзальной площади и в районе Куликова поля. Еще днем температура воздуха составляла 9 градусов. Синоптики прогнозируют, что ночью столбик термометра опустится до 12-14 градусов ниже нуля. Объявлено штормовое предупреждение. Автомобилистов просят не оставлять свои машины на проезжей части. Это затрудняет проезд для спецтехники. А еще людей просят без лишней надобности не выходить на улицу. Особенно это касается беременных девушек и пожилых людей. Ну, якщо у вас є будь-яка інформація, пов'язана з негодою в Одесі та області, просимо телефонувати до нашої студії за номером 726-33-26. Також можете дзвонити і спілкуватись з нами на тему ефіру. І так, Іване, скажіть, будь ласка, чи не завадить пізня зима майбутньому врожаю в області? Як вважаєте? Я вважаю, що такі погодні умови не сильно відобразяться на урожаї, тому що ми спостерігаємо значні снігопади, тобто значний сніговий покрив, який накриє озимину. І морози не сильно зможуть нашкодити тому стану посівів, які зараз знаходяться на полях. Тобто ми навпаки, навіть отримуємо достатню вологу, і за попередніми прогнозами у нас на весну буде десь 150-180 міліметрів в метровому шарі ґрунту, що є дуже хорошим показником. Якщо брати кісточкові і брати виноград, то вони зараз не знаходяться в стані вегетації, тобто вони зараз в спячому такому режимі, і тому морози і снігопади теж порівняно з минулим роком не дадуть значної шкоди і тому я проблем не бачу. Навпаки, навіть краще. В області відбувається підготовка до весняно-осінніх робіт. Що це за підготовка, що це за підкормка полів? Весняно-польові роботи – це звичайний агротехнічний комплекс, який виконується навесні. Тобто ми вже його розпочали в області, близько 300 тисяч гектарів вже підживлено по мерзлотарному ґрунту. Це робиться для того, щоб, по-перше, після виснажливої зими рослини накопичили достатню кількість мікроелементів для активного росту під час вже весни, коли потепліє. І для того, щоб змогли набрати ту продуктивну масу і силу для того, щоб дати гарний урожай. Ну, зараз, звичайно, ці роботи призупинилися у зв'язку з погодніми умовами, але як тільки погода встановиться, зійде сніг, сонечко вийде, просушить, і знову розпочнемо, і, я думаю, все в робочому порядку, без будь-яких проблем. Якщо говорити в цілому, зима була теплою цьогоріч. Чи відобразиться це якось на врожаях? Так, хочу зазначити, що зима була теплою, і це
якимось чином негативно ми за нашими спостереженнями не відобразилось. Тобто на сьогодні десь близько 95% озимих знаходяться в гарному та доброму стані. Інші 3% – це дещо в гіршому, і 2% – це ті, які ми прогнозуємо, підуть або під пересів, або вони будуть підживлені і наберуть достатньої сили. Тобто зима цього року порівняно з минулим дещо ліпша, і рослини перенесли зиму краще. Ну, я надіюсь, якщо не буде ранніх заморозків, ранньою весною заморозків, тобто коли вже почнеться вегетація рослин, то ми будемо мати надію, що урожай буде дуже гарний. Якщо оцінювати масштаби, так, у гектарах, в цьому році зернових буде більше 750 тисяч. Це більше, ніж в минулому? Я вас трошки підправлю. 750 тисяч – це тільки озимі. І 150 ріпаку. А загальна площа у нас близько 1 800 000 гектарів. Це з ярими культурами. Це яри ячмінь, яра пшениця, соняшник, кукурудза, горох. Тобто це 1 800 000 гектарів десь приблизно буде. А в минулому яка була ціна? На такому ж рівні. Землі не додається. Об'єм землі він стабільний. І тому на такому ж самому рівні. Скільки сьогодні аграріїв працює в Одеській області? Ну, в загальному по області працює по всіх формах власності. Це близько 9 тисяч, 8700 суб'єктів господарювання. Якщо брати окремо розділити фермерське господарство, то це близько 4 тисяч фермерських господарств працює в області. Або 15% від загальноукраїнського числа фермерських господарств. Одещина – це найбільший аграрний регіон, у нас найбільші посівні площі. Відповідно, найбільше суб'єктів господарювання і урожаї в Одеської області являються найбільшими, як показує практика останніх років. Наприклад, в минулому році Одеська область була першою по кількості зібраного урожаю ранньої групи зернових. По валовому збору була на другому місці. В позаминулому році були приблизно такі ж самі показники. Тому, можна сказати, Одещина – лідер аграрного виробництва. Яку тенденцію спостерігаєте? Тобто аграріїв стає більше чи менше? Люди більше займаються чи менше займаються? Ну, тут потрібно сказати про те, що спостерігаємо тенденцію не до зменшення, а до зміни форми господарювання, юридичної саме форми. Якщо раніше було більш поширено господарювання фермерської форми, то зі змінами в податковому законодавстві, в інших нормативних актах, зараз люди починають відходити більше, передавати вже землю в оренду великим господарством, холдингам. Тобто це на фоні загальної економічної ситуації. Можемо сказати, що в будь-якому випадку земля працює, сільське господарство, воно знаходиться в режимі постійної роботи, але саме форма господарювання змінюється. Ви запропонували зміни до кодексу, так, податкового кодексу для аграріїв. Що це за зміни? Що хотілося би змінити саме для Одеської області? Так, це були пропозиції до податкового кодексу. І це, як ми бачимо, один із тих кроків, який спрямований на виведення частини аграрного бізнесу з тіні, врегулювання відносин щодо встановлення ставки земельного податку на селі, тому що там зараз є можливість органами місцевого самоврядування варіювати ту ставку, яку вони можуть встановлювати, залежно від інтересу їхнього, або 0,3 мінімально, або 1%. Ми пропонуємо встановити не менше 1%, і таким чином це дасть, по-перше, зростання до надходжень до місцевих бюджетів. По-друге, це зменшить корупційну складову маніпуляції зі ставкою земельного податку. І по-третє, це дозволить частину бізнесу аграрного вивести із тіньового ринку. Скажіть, а як реагують селяни взагалі на таку ініціативу? По-перше, ця ініціатива була напрацьована не виключно нами, а спільно із товаровиробниками, з господарниками, які безпосередньо на селі працюють і бачать ці тенденції, які на сьогодні є, негативні чи позитивні. І саме... Але ж, вибачте, ті, хто платить податок, вони завжди готові платити податок. А ті, хто приховуються, вони, на жаль, будуть до останнього приховуватися. Так, саме тут і в цьому основна проблема, що ті, хто платить податок, вони працюють чесно, вони
прозорі, вони видимі, вони досяжні. Ті, хто працює нечесно, вони створюють неконкурентні умови для бізнесмена, які працюють чесно. Якщо податкове навантаження у підприємства, яке працює офіційно, з документами, з договорами оренди, близько 2000 гривень на гектар, лише податкове навантаження, то податкового навантаження в особи, яка працює, накопичивши земельний банк в достатніх об'ємах без будь-якого податкового навантаження, можна сказати, нуль. Відповідно, ця особа має змогу створювати неконкурентні умови по оренді паїв у селян. І таким чином, накопичуючи земельний банк, відходити від сплати податків, від сплати ПДФО, від сплати будь-яких платежів, які йдуть на розвиток тієї ж громади сільської. Скажіть, в уряді вже знайшли підтримку? Я думаю, це питання Максим Володимирович в будь-якому випадку буде обговорювати. І я думаю, що підтримка буде, тому що це питання не лише Одеської області, це питання загальноукраїнське. І як один із кроків на шляху до врегулювання цих відносин, це досить хороший початок. За словами голови Одеської ОДА Максима Степанова, в Одеській області більше 60% молока другого сорту. Чому це молоко не можна буде продавати і як буде з ним вирішуватись питання? Дійсно, тут питання в тому, що вводиться новий стандарт якості, підвищується новий стандарт якості, який буде скасовувати другий гатунок. Тут мова йде саме не про заборону другого гатунку, а про неможливість реалізації даного молока для подальшої переробки на переробних підприємствах, на молокозаводах і інших підприємствах. Тобто люди, які займаються товарним виробництвом молока в особистих селянських господарствах чи фермерських господарствах, яке не відповідає стандарту якості перший гатунок і вище, не зможуть його передати для подальшої переробки. Їм потрібно буде вживати заходів для того, щоб підвищувати свої стандарти і підвищувати якість тої продукції, яку вони виробляють. До речі, як підвищити, як зробити так, щоб молоко було екстра або першого класу, щоб воно дійсно продавалося і заробляли селяни далі? На першому етапі досить якихось таких великих, значних ресурсів це не потребуватиме і значних заходів. Як мінімум, це забезпечити стерильність доїння. Санітарні норми. Санітарні норми. Елементарні санітарні норми, тобто доїння корови з допомогою доїльного апарату. Це вже виключає можливість занесення туди якихось бактеріологічних організмів. По-друге, це охолодження. Відразу після доїння молоко має бути охолоджене для того, щоб не відбувалися в ньому процеси бродіння і таким чином воно зберігалося в хорошій якості. Це, знову ж таки, холодильне обладнання. І по-третє, це, як мінімум, розпочати вже годувати худобу високопродуктивним, високоенергетичним продуктами харчування, які даються даній корові. Тобто, якщо вона споживає тільки, солому і воду, вона якісне, жирне, хороше молоко давати не буде в достатньому об'ємі. Вона буде давати низької якості. Якщо це почнеться годівля високоенергетичними продуктами, комбікормами спеціальними, то це вже буде, відповідно, продукт іншої якості. Чи у всіх селян є такі умови? Як можна їм з цим допомогти? Щось планується в цьому напрямку? На сьогодні, як показує той моніторинг, який ми проводимо, немає у більшості селян, на жаль, елементарно навіть доїльних апаратів. І на сьогодні і урядом, і обласною адміністрацією запроваджується ряд програм, спрямованих на підтримку, на допомогу і на те, щоб налагодити оцей механізм, коли почнеться вироблятись якісний продукт. От для прикладу, лише з державного бюджету на підтримку тваринництва виділяється близько, а 4 мільярди гривень, які будуть спрямовані в двох напрямках – на юридичні особи, тобто на товарні ферми, і на фізичних осіб, на господарників, які працюватимуть в себе в своїх особистих селянських господарствах. Давайте порахуємо. 4 мільярди – це ви говорите про Україну. На Україну виділяється. В одні руки аграрію Одеської області скільки відійде?
Якщо брати на господарство фізичні особи, це планується давати 2,5 тисячі гривень на одну голову. На одну худобу. На одну худобу, але тут слід зазначити, що це мається на увазі молодняк до 12 місяців. Чому це принципове питання молодняк до 12 місяців? Тому що зараз склалися такі умови, коли народжується теля, тримається 2 місяці, максимум там 3-4, і здається на забій. Таким чином у нас не відбувається приріст поголів'я взагалі. Ця дотація стимулюватиме, по-перше, годувати теля до 12 місяців, як мінімум. Подальшому це вже буде або призводити до залишення цієї тварини для подальшого молочного виробництва, або це вже буде сприяти для переведення її в інший статус, наприклад, там, ну, навіть на забій, якщо. Але це рік, як мінімум, корова буде обліковуватись в господарстві. За 2,5 тисячі гривень, що виробник молока може купити для однієї худоби? Доїльний апарат можна купити за ці гроші? На сьогодні вартість доїльного апарату набагато вища. На жаль, це порядка 10-15 тисяч гривень, залежно від виробника. Але якщо особа займається не хобі в неї, не одна корова для власної потреби, а якщо це виробництво, навіть не виробництво, а господарство на продаж, тобто в неї 5, 7, 10 голів утримується, і це свого роду вже бізнес, то якщо помножити на 10, це вже 25 тисяч гривень, як мінімум доїльний апарат і елементарне обладнання можна придбати, або передбачити це для утримання корів, закупити той же самий корм чи на інші заходи, які потребуються. Які програми працюють в області для аграрних виробників, для аграріїв? У нас є програма, обласна програма регіональна підтримки агропромислового комплексу області. І на цей рік заплановано фінансування саме на заходи, спрямовані з формуванням кооперативів молочного напрямку і на оновлення матеріально-технічної бази господарств, фермерських господарств в першу чергу. Тобто ми плануємо, що за допомогою нашої обласної програми ми зможемо допомогти людям, по-перше, консолідувати зусилля для боротьби, не для боротьби, для подолання труднощів, які пов'язані з підвищенням стандарту якості молока. І, по-друге, ми передбачаємо, що вони зможуть оновити свій матеріальний ресурс, яким вони користуються. Про яку суму йде мова? Це 16 мільйонів гривень, які заплановані в обласному бюджеті. Це гроші, на які ми подали пропозиції до обласної ради, для того, щоб нам їх виділили для фінансування подальшого цих заходів. Як розраховувалася ця сума? Тобто бралася кількість виробників чи, не знаю, можливості регіону по бюджету? Ну, по-перше, це і можливості регіону по бюджету, в першу чергу. Звичайно, велике навантаження сьогодні на обласному бюджеті. І, по-друге, у нас обліковується за статистичною звітністю близько 180 тисяч голів в господарствах населення, і тільки 80 з них молочного напрямку. Тому ми передбачаємо, що за рахунок цих коштів ми зможемо покрити десь близько, створити близько 30-35 кооперативів і закупити на них обладнання в розмірі до 25-50 тисяч. Це такі плани. Це на 18-й? На 18-й, так, звичайно. Таке колись було в області? Взагалі, в якому стані все відбувається за останні роки? За останні три роки значної фінансової підтримки не лише в області, а взагалі по Україні не спостерігалось для аграріїв. І дуже радує, що на сьогодні нарешті звернули увагу на аграрний сектор, як бюджетоутворюючий, як стабільний сектор економіки, який реально працює, який реально приносить кошти. І це практика європейська, практика світова, тому що багато галузей у аграрному секторі є збитковими, і вони потребують на першому етапі значних фінансових ресурсів. Тому без цього неможливо в аграрному секторі будь-який розвиток.
Тобто він просто неможливий. Якщо ми говоримо просто про будь-яке виробництво сільськогосподарське, то воно може існувати і без підтримки. Але про розвиток, про новий етап, про нові стандарти, на жаль, мова не йтиме, поки не почнеться підтримка із держави, із регіональних бюджетів. Скажіть, а чи планується дофінансування протягом бюджетного року? Все ж таки кошти інколи, от вони є, так? Вони є в регіоні. Зрозуміло, що дороги – це пріоритет, якби один з перших. Але якщо така підтримка аграріїв, чи планується дофінансування їх? Це все залежить від фінансового ресурсу бюджету. Звичайно, ми будемо звертатися з пропозиціями, щоб збільшити частку фінансування. І взагалі по програмі нашій закладена значна сума підтримки. Але, як я вже казав, на жаль, фінансовий ресурс бюджету не дозволяє покрити всі ті плани, всі ті заходи, які ми хотіли би реалізувати. От з приводу дотацій, я прошу режисера показати оцю новину, яку я бачу. Минулого тижня в Верховній Раді запропонували такий законопроект, що для підтримки аграрного сектору давати не більше 150 мільйонів гривень дотацій в одні руки. Що ви на це скажете? Я можу сказати, що це пов'язано, по-перше, з тим, що у нас на сьогодні працює дуже багато агрохолдингів, які мають значний фінансовий ресурс, які можуть впливати на ті чи інші процеси в аграрному бізнесі. Однак, на жаль, агрохолдинги не формують на сьогодні в сільській місцевості значну кількість робочих місць, зайнятості населення, підтримку інфраструктури і взагалі будь-який соціально-економічний розвиток села як такого. Просто село знищується, тому що високі стандарти, високі технології, які сьогодні є в аграрному бізнесі, вони дозволяють здійснювати маніпуляції на кількох тисячах гектарів з допомогою там 15-20 осіб. Що можна говорити про інше населення, яке живе за рахунок того ж самого особистого селянського господарства. Я думаю, з цим саме пов'язана дана ініціатива, тому що у нас є потужні компанії, які за рахунок великих можливостей можуть дозволити виходити і на експортні ринки дуже просто, і покривати своїми потужностями майже всю Україну, і створювати таким чином дуже несприятливі умови для малого та середнього бізнесу. Якщо говорити про співробітництво, ось є ще одна новина, що підприємства Ірану орендують в області 1200 гектарів земель для вирощування зерна. Скажіть, чи багато у нас таких партнерів в області? Який прибуток матиме область від такого співробітництва? На жаль, я вам про таке співробітництво сказати не можу, тому що ми не займаємось передачею земель в оренду. Наше основне завдання – це вирощувати високої якості продукт, а земельні відносини – це компетенція інших органів. Тому, на жаль, мені невідомо ні про орендні відносини ні іранських, ні будь-яких інших компаній закордонних. Це більше питання до інших органів. Ну, те, що вони є, це факт, так? Тобто не знаєте, які ще країни зайшли в Одеську область? Ну, по-перше, це не факт, це новина, яку потрібно ще перевірити. Вже підписали погодження на співпрацю. Ну, погодження на співпрацю – це не означає передачу землі в оренду, по-перше. Тобто це ще лише процес... наміри, а процес передачі в оренду на сьогодні в нас єдиний – це аукціон, і аукціон відкритий, на якому може брати участь будь-яка суб'єкт господарювання на конкурентних засадах, і вся передача земель державної власності відбувається лише таким чином. Якщо говорити про пайові землі, то тут ніяк не можна вирахувати 1200 гектарів, тому що це залежить від того, скільки паїв, яким чином заключаються договори оренди, як вони реєструються. Тобто це складний процес, і протокол про наміри чи договір про співпрацю – це одне, а фактична робота даного підприємства – це інше. Ну, можу сказати, що по моїй інформації, по звітності, яка нам надається в управління, поки що таке підприємство, будь-яке таке схоже підприємство, звітність не надавало. Тому, можливо, ще у 2018 році вони почнуть лише працювати. Ще одна інформація, яка завжди непокоїть, це те, що сировину українському відправляємо за кордон, а звідти вона вже приходить до нас в якості готової продукції з доданою вартістю. І от буквально недавно Володимир Гройсман
написав на урядовому порталі про те, що ми хочемо, щоб додана вартість створювалась в Україні, а не за кордоном. Ми маємо перейти від моделі, коли сировину з України відправляємо на ринки інших країн, а натомість отримуємо готову продукцію. Скажіть, що можна зробити в Одеській області для того, щоб українську сировину переробляли в Україні і тут же купували, і ми продавали за кордон? Я цілком згоден з цією тезою, яку ви зачитали Володимира Борисовича. І Максим Володимирович з перших днів свого губернаторства теж казав, що його пріоритет – це створення доданої вартості у нас в області. Це, знову ж таки, додаткові робочі місця, це переробка, це гроші залишаються у нас. Але тут є декілька нюансів, декілька питань, які стоять на порядку денному. По-перше, ми є виробник значної кількості сировини. Це зерно, це соняшник, кукурудза і таке інше. Якщо з соняшником все зрозуміло, ми найбільший експортер олії, у нас є переробні підприємства великі, то з пшеницею, зерновими, з кукурудзою це дещо складніше. Ну, якщо говорити про кукурудзу, її переробка можлива або в харчування на муку, ну це маленька кількість, або на комбікорм для харчування тварин. Знову звертаємось до тваринництва. Тваринництва у нас як такого практично вже немає, воно майже знищене. Зараз направлена програма, про яку я казав, 4 мільярди, на його відновлення. Таким чином це стимулюватиме переробку кукурудзи у нас для годівлі даних тварин. По-друге, якщо брати на зернові, пшениця, ячмінь, да, дійсно, було б дуже добре, якби з них виготовлялась мука, потім макаронні вироби, і цей ланцюжок був якомога довший. Але інше питання – це ринок збуту. Куди його збувати? Якщо говорити про виробників наших, які на сьогодні займаються переробкою і реалізацією на ринок зовнішній, то частина з них – або вже там працює, або обмежені в виході на ринок. Обмежені, знову ж таки, нормами, стандартами якості, тими вимогами, які ставляться чи Європейським Союзом, чи іншими державами. Якщо говорити плодово-овочева продукція, то там дуже високі стандарти якості. І, на жаль, поки що лише частина із аграріїв не тільки Одещини, взагалі України може собі дозволити туди вихід. Якщо це говорити про інші напрямки, то це знову ж таки стандарти якості, конкуренція і все, що з цим пов'язано. Який план дій на 2018 рік, якщо три основних моменти можна виділити? Або більше? Ну, по-перше, це робота з малим і середнім фермерським господарством на рахунок його підтримки на оновлення матеріально-технічної бази, на залишення господарства в сфері, якщо це тваринське, тваринництво і нарощування потенціалу, і стимулювання до переходу в фермерське господарство, в першу чергу, з селянських особистих, які ніяким чином не оформлені. Тобто наша зацікавленість, що якомога більше людей вийшли вже на рівень працюючого нормального бізнесу. Другий пріоритет – це, як я вже казав, тваринництво. Це забезпечення підготовки населення, в тому числі до підвищення стандарту якості. Це створення обслуговуючих кооперативів молочного напрямку, це допомога в їх організації, юридична допомога. До речі, нам вже підготовлено всі зразки тих документів, які необхідно для створення кооперативу, і алгоритм дій, як потрібно селянам. Це селяна. Один з найважчих моментів, так, мабуть. Це дійсно найважчий момент, тому що селяни мало коли орієнтуються належним чином, що куди йти, як робити. Тому наше управління – це своєрідний майданчик, яке повинно організувати цю роботу, допомогти людям у вирішенні цих питань. Тобто це другий напрямок. І третій напрямок – це виноградарство, садівництво, нарощування площі, збільшення обсягів виробництва винограду. І як наслідок – це наш продукт в нашому вині. Тому що дійсно на сьогодні так само буде працювати програма по розвитку садівництва і виноградарства. І ми маємо надію, що частина наших аграріїв, більша частина, зможе скористатися допомогою на компенсацію саджанців, таким чином закласти той фундамент майбутнього українського виноградарства, садівництва одеського.
До вас можна звертатись за допомогою, правильно я розумію? Звичайно. Які номери телефонів, куди звертатися, куди приходити? Ми знаходимось на Канатна 83, це адмінбудівля номер 2 Одеської обласної ради, 14-й поверх. Завжди двері відкриті, і мої двері, і всіх моїх співробітників, і всім настанова, не тільки управління обласному, а й всім структурним підрозділом районним, створити максимальну комунікацію з фермерськими господарствами, з людьми, з селянами, які зацікавлені в роботі в цьому бізнесі. І будь-який час, звичайно, робочий, можна звертатися, приходити. Всі номера телефонів є на нашому сайті, на нашій сторінці, на порталі Одеської обласної адміністрації, тому будь ласка. І давайте підведемо підсумки нашого голосування. Якими ж продуктами харчування віддають перевагу одесити? Супермаркету. Підкажіть, будь ласка. 29% і 71% з ринку. Що і треба було так доказати, що дійсно з ринку люди все одно більше харчуються і вважають, що це натуральний продукт. Мабуть, так. Як ви гадаєте? Насправді технологія вирощування виробництва однакова продукція, яка йде і на ринок, і в супермаркет. Вона практично нічим не відрізняється. Єдиний фактор, який є, напевне, визначаючим, це ціна. Звичайно, на ринку ціна буде нижча на ті продукти харчування, які порівняно з супермаркетами. Ми розуміємо, супермаркет – це певна кількість працівників, це орендна площа, це комунікації і так далі, і таке далі. Все, що закладається в кінцеву вартість. Ринок – це торгове місце, виробник і безпосередній контакт. Ну, таким чином. Дякую вам. Іван Петрів був гостем нашої студії, начальник управління аграрної політики Одеської ОДА. І на кінець невелика цікавинка для вас. 3 березня о 10:00 завітайте із рідними та друзями на ярмарок «Скарби Одещини». Одеській області 86 років. Там ви зможете придбати багато різних національних страв і костюмів, і багато чого іншого. І дефіле буде різне, і концерт. Приходьте всі, кому цікаво, до будівлі Одеської ОДА. А через 3 хвилини дивіться головні новини Одеси та залишайтесь на 7-му, буде цікаво.